вас, шановні телеглядачі! Це програма «Привітань» – музичний дарунок, яка несе щастя та радість у кожну домівку. Сьогодні прекрасне свято завітало до родини Гугляків, адже ювілейний день народження – 5 років – святкує красивий, ніжний та чемний хлопчик – Мар'янчик Гугляк. Батьки не можуть натішитись такою радістю. Їх синочок дуже слухняний, вихований та щирий. Мар'янчику, з нагоди твого дня народження прийми щирі вітання від рідних. З днем народження тебе вітає бабуся Оксана з дідусем Василем, бабуся Марія з дідусем Василем та твої прабабусі, а ще вся любляча та велика родина. Хоча ти зараз далеко від своїх рідних, вони тобі, сонечко, бажають яскравих посмішок і радощів, веселих друзів та багатої фантазії, яка кожен твій день перетворить у цікаву пригоду, добру історію або справжнє свято. Зростай здоровою, життєрадісною та щасливою дитиною. І нехай у тебе завжди буде солодкий, чудовий, немов цукерка настрій. На торті, спеченого в честь твого дня народження, 5 свічок. Перша – сміх і радість, друга – удача і везіння, третя – успіх і повага серед друзів, четверта – любов батьків, п'ята – виконання бажань. Мар'янчику, що всі свічки на святковому торті принесли тобі впевненість у тому, що в тебе все буде добре. З нагоди ювілею прийми такі віршовані рядки. Дорогий Мар'янчику, ніжний внуку, який ти великий, вже тобі 5 років, хай завжди збуваються всі твої бажання, а ми всі шлемо тобі щирі привітання. Виростай розумним, добрим і красивим. Будь в житті рідненький та завжди щасливим. Виростай на радість і батькам, і рідним. Будь для мами лагідним, а для друзів вірним. Хай у тебе під ногами квіти розквітають, а над головою сонце в небі сяє. Щоб в житті б не знав ти горя і біди, щоб тобі щастило всюди і завжди. Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану. Побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену, і безвозмездно подарувати. І запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку. У гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. Обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці. Якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була без складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок і запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку, у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок і запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. Тебе привітати